Вітаю підписників гостів мого каналу. Сьогодні буде відео про результат мого експеримента. Значить, зараз я це все пообрізую, все, що лишнє. Буду знімати це укриття і будемо вскривати, як кажуть, цю теплу грядку і дивитися на результат мого експерименту. Хочу вам зараз сказати, це саджанці вирощувалися для себе. Я саджанцями на продаж не займаюся, лозою на продаж також не займаюся. Саджанці можу зробити комусь, якщо хтось попросить, а лозу я роздаю безкоштовно або міняю на ту, яка мене цікавить. Тому ні лозу, ні саджанці я не продаю. Тому все, що я вам показую, всі саджанці роблю для себе. Тому і такий експеримент я зробив для себе, щоб в майбутньому розуміти, чи такий варіант підійде для мене, і, можливо, у кого мало місця і немає можливості зробити нормальну шкілку, чи це такий варіант дієвий. Значить, буду я вам показувати фрагментами, бо немає можливості оператора. Немає, а поставити телефон наразі можливості також немає, тому буду вам частинами показувати результат даної теплої шкілки. Все, до вас пройде одна секунда, до мене прийде деякий час, щоб це все обрізати і далі вам показувати. Слідкуйте, не перемикайтеся, далі буде цікаво, як мені і думаю вам також. Ну що ж, роздягнув я свою теплу грядку, як вже бачите, зняв бокові стінки. Ну і зараз саме цікавіше, як ви розумієте. Будемо дивитися, яка там коренева, що там є, що випаде. Ну, поки я її роздягав, вже назбиралося випадів, але чомусь так цікаво замовляв в той момент декількох цих продавців, ці саджанці, цю лозу. І в одного з продавців ця лоза практично ні одна не укорінилася. В чому прикол, ще не знаю. Подивимося зараз на результат цього, що там відбувається з лозою того продавця, який мені відправляв лозу з пасинків, з відходів і з, як кажуть, неконденційної лози. Тобто це був в мене як експеримент, хто пам'ятає, я вам відео не раз казав. Що ж, приступлю я до розбору тепер, і я вам, коли я це все розберу, вам обов'язково покажу результат цього. Тому слідкуйте, не переключайтесь. Мені дуже і дуже цікаво. Ну, я думаю, вам також. Все. От хочу вам поділитися, як я це викопую, ці саджанці, тому що на початку цього відео, коли я закладав цю теплу грядку, в мене були в коментарях, питалися, як же я збираюся це все викопувати, що я коли цього замучився. Значить, дивіться, все дуже-дуже просто. Зараз ви зрозумієте, в чому прикол, і швидкість викапування цієї теплої грядки надзвичайно висока. Значить, дивіться, в чому прикол. Бачите? Дуже швидко я це викопую. Я думаю, тут на відео все зрозуміло. Так що ловіть такий лайфхак. Якщо ви хочете отримати саджанці і не мучитися потім їх з викопкою, то ось такий метод, як вже я сам бачу, дуже і дуже дієвий. Значить, я продовжу це зараз швиденько все розгорнути, бо це тяжко назвати викопкою, розгортання землі. І подивимося на результат. Хоча я вже почав пару цих витягнув, то хочу вам сказати, що вже набагато вже є результат. Тобто він мені вже подобається. Зараз я це все закінчу і продовжу. Ну от і все. Історія закінчилася з теплою грядкою. Значить, хочу вам показати такий цікавий момент. Може, комусь це буде цікаво, як розвивається коріння. Ось бачите, наглядний приклад тому, як на картинці це одне, коли ти викопав саджанець, тримаєш в руках, коріння це зовсім інше. А от як воно насправді виглядає, ось можете так подивитися. Ось, бачите, як воно гарно. Ці корінчики, які втягують воду. Бачите як? Це я залишив
вам спеціально показати. Тут один саджанець в мене ще залишився. І він своїм цим мощним корінням собі зробив дорогу. Я думаю, що я вже його не витягну. Ну, одним словом, ось така коренева в нього. Це лучистий, кишмиш лучистий. І він таке пустив коріння, ось знайшов щілинку і от як бачите, гарне таке коріння. Він був, кстати, саме краще розвивався як саджанець. От тепер от причина, чому він так собі добре почувався, бо тут дуже вогко, тепло. І він собі тут чудово. Бачите, як воно гарно, як природа гарно все придумала. Корінчики такі дрібненькі. І от вони втягують вам поживні речовини і вологу. Дуже гарно. Не знаю, чи камера передає, але це така гарна, так цікаво спостерігати, як природа розширюється, корінчики, як він шукає, як він поживні ті речовини дістає, вологу втягує. Такими дрібненькими корінчиками. Цікаво, дуже цікаво. Зараз я тут його витягну. Значить, який результат? Дивіться. Чи я задоволений? Так, навіть дуже. Я не очікував, що ось такого з мого експерименту буде такий результат. Приблизно десь 30%, звісно, випаду є, але хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, що я туди висаджував. Це невдала лоза, яка була в кільчеваторі пророщена. Вона там із-за того, що ці показники погано показували китайського цього приборчика. Не була неправильно показувала температура, і кільчеватор у мене, одним словом, в цьому сезоні з кільчеватором у мене не вдалося. Але я не втрачав надії, я цю всю лозу після того, як вона не вкорінилася в цьому кільчеваторі, я ще до приморозків, ще, як ви пам'ятаєте, земля холодна була весною. Я це все пересадив в цю теплу грядку і, як то кажуть, перехрестив і все. І ось який результат. Нагадую, це лоза, вся, яка більше, тут більшості все дуже тоненька, яка не підлягає ні продажу, ні подарунку, ні тільки на утилізацію. Була мені люб'язно надана чудовим виноградарем і для експерименту. І хочу вам сказати, експеримент вдалий. Хочу зауважити, що ця лоза була зрізана з верхньої частини кущів, з верхніх частин, плюс пасинки. І ось результат того, що кажуть, що що практично не вкорінюється лоза з пасинків і з верхушок винограду, який з верхушок кущів, де, скоріше за все, що лоза не була нормально визрівша. І от зараз вам покажу результат дуже швиденько вам покажу. Значить, почнемо дуже швиденько. Перераховувати всі сорта я тут не буду. Так, пробіжуся вам, ось дивіться. Лоза, коріння. Ось коріння. Лоза тоненька, коріння. Скажу вам так, показую все яке. Коріння. Лозичка. Тут всі дуже тоненька лоза. От нещасна лоза, видно, що він непонятно, як, верхушка вже, все верхушка. От яке коріння. Ось яке вам. Ну і тут, дивіться, тут все. Отут більше, бачите, товстіша лоза. Це динька. Ось яке в нього коріння. Ось, бачите? Хочу сказати, що це набагато кращий результат вирощування, навіть таким моїм. Ось яка тоненька лозичка. Ось тут. І ось корінчики. Показую все яке. Не все ідеально, звісно, але що ви хочете з такої нещасної лози, який це був пасинок, не пасинок, чи це була верхушка взагалі. Ну ось і так у всьому, дивіться. Ось лозичка, де згорі вже була тут закручена, бачите, крива така. Ось коріння. От бачите? Ось. Ну, я показую, бачите, беру любий скупи. От дивіться, яка тоненька лоза. Ну, звісно, приростів немає, я це все тут пообрізав. Дивіться, яка коренева. Тут взагалі, скільки? Тут 5 мм, таке, бо тут 4 мм лоза. Ось таке нещастя є. Смарагд. Ось. І цей бідний, бачите, він корінився, і з нього можна ще щось вичухати. Ну, і так у всьому. Ось теж. Ось корінчики. Ну, і це все. Ну, і це так все, дивіться. Ось Анюта.
Ось теж лоза, от яка коренева, от бачите. Ну і так в цьому, от бачите, от, ну, їх тут дуже багато. Одним словом, ну дійсно є випади, без випадів нікуди. Але експеримент дуже вдалий. Він, я думаю, що скоріше за все, якщо нема місця, то це дуже і дуже гарний спосіб, навіть кращий спосіб, ніж вирощувати в контейнерах. У мене є відео, як я вирощую в контейнерах. Не то, зовсім не то. Тут коренева система набагато розвиненіша, набагато сильніша. Якщо б, я думаю, цю лозу укорінював у контейнер, то взагалі не було б на що дивитися. А так, результат досить гарний. Так, це не повноцінна шкілка, як показують там метрові ці коріння, але ви самі бачили, в яких умовах в мене це була тепла грядка, вона тільки поливалася, тут нічим я не підживлю, нічого не закладав. Одним словом, все на рідній землі, як то кажуть. І ось який результат. Тому це досить дієвий спосіб. Чи я буду його використовувати? Так, буду. З того, що в мене мало місця на ділянці і для пророщування саджанців, то це досить гарний результат. В укорінення на воді я вже відказався. І після цього перейшов на укорінення в кільчеваторі. Але в кільчеваторі там є свої ризики і можуть бути свої моменти. Тим більше зараз відключимо світло. Не знаю, як це буде весною, то це не дуже буде вдалий варіант. А ось такий варіант шкілка, це, я думаю, саме то. Да, втрачається, наприклад, один сезон, але якщо хто не спішить, у кого є час, то це досить дієвий варіант. Показую все яке. А ще, якщо у вас є, наприклад, саджанець, який вам прийшов і вам, наприклад, немає де посадити, а хочеться, або місце є, але ви чекаєте весни, щоб подивитися, чи у вас якийсь там з тих кущів, чи він прокинеться, чи не прокинеться. Одним словом, що вам потрібна перетримка, або просто розігнати саджанці. Саджанець, от показую саджанці, які були посаджені в ту ж саму ту теплу грядку, і як вони за сезон розвинули коріння. Хочу вам сказати, що дуже коренева система там була, така, простенька, така звичайна, нічого особливого, сказати, що вау. А от за сезон досить гарно розвинулося. Ось це Еверест, ось яка кореневище, бачите? Тобто це вже він був посаджений. Це вже був саджанець, але саджанець був з кореновою такою, слабенькою. Ось дивіться, який саджанець може вам за сезон дати коріння у теплій грядці. Тобто це краще, ніж його мучити в контейнері, так що зверніть на це увагу. Чим мучити саджанець в контейнері, то краще вам перетримати його в такій теплій грядці. Оце преображення коренева. Коротше, всі саджанці, які були висаджені мною для перетримки, для розгону. Ось саджанець ландиш, ось яке кореневище, бачите? Де би я такого досягнув в контейнері? Та я думаю, що ніколи. Ось ще один Еверест, ось яке кореневище, бачите? Ось він. І ми тут маємо хитрий, хто це в нас? Лучистий, це хитрий, він собі знайшов місце і у нього ось така коренева, яку я зараз буду ще доставати. Ось ще трішки вам результату корінення, щоб ви розуміли. Це взагалі, бачите, яка тоненька лоза. Взагалі, дивіться, які корінчики гарні. Ось дивіться, щоб ви розуміли просто. Також швиденько вам покажу. Ось такі коріння. Ось дивіться. Бачите, це в контейнері таких коріннів точно не доб'ється. Я, наприклад, у контейнері такого коріння не добивався. Ось така легенька, тоненька лозичка, дивіться, яке корінечко. Бачите? А ось взагалі, от, нещастя, да? Кришка того, дивіться, яке корінечко. Ось. І що ви сказати? Ось, теж нещастя якесь тут. І ось теж хоче жити, дав таке гарне корінечко, як для нього. Ось більш мощне. Це залежить від, бачите, я думаю, від поживних речовин, які є в лозі, в першу чергу. Ось ще.
запасу поживних речовин. Ну і ось, бачите? Ну і самого цього прагнення до життя, як то кажуть. Ось тоненький, взагалі це такий спаснок, чи що тут було. Бачите, тоненький, дуже тоненький. Ось, десь яке коріння. Бачите? Ось. Ось. Знову. Бачите, таке швиденько. Ну і так, ну кожен саджанець, який саджанець би не взяв, то коренева набагато в мене краще, ніж контейнери вийшла. Не дивлячись на те, які це нещасні і експериментальні ці лози, які вже давно би десь були спалені. Ось такий результат. Ну все, не буду вам відео затягувати. Результатом я дуже-дуже задоволений. Можете собі взяти на замітку для свого досвіду. Можливо, комусь мій досвід і мій експеримент буде в нагоді і колись комусь допоможе. Тому на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу, дякую, що пишете коментарі, дякую, що підтримуєте мій канал, дякую вам за лайки і за перегляди. До наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.